Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Це сніданок, ми повернулись. Так, друзі, вітаємо усіх, дякуємо, що ви з нами. Ну і зараз будемо говорити про те, що в ліцеї на Київщині побудували безбар'єрне укриття подвійного призначення. Так як нас сьогодні чергує наша Христина Биковець, вона і поїхала знайомитися і оглядати це укриття. Подвійного призначення. Подвійного призначення. Цікаво, і от в цьому найголовніша родзинка. Давайте зараз дізнаємося всі подробиці і деталі, в чому ж там подвійне призначення, ну і взагалі, який вигляд має це укриття. Христина, тобі слово. Колеги, ще раз добрий ранок. Власне, укриття, в якому я зараз перебуваю, знаходиться в місті Українка, що на Київщині, і побудували його в одному з ліцеїв. Цікаво те, що його побудували тут абсолютно з нуля, і мене досить таки здивував сам проект, тому що це укриття фактично врізали в пагорб, який був на території ліцею. Це перший такий подібний проект взагалі в Україні. Площа сховища тут понад 600 квадратних метрів, як мені розповіли організатори проекту, сюди поміщається більш ніж 700 дітей плюс дорослі, це власне вчителі та персонал ліцею. У чому ж подвійність призначення? Одразу розповідаю. Під час війни, під час воєнного стану зараз це приміщення виконує функцію укриття. Однак після нашої перемоги тут буде дитячий спортивний комплекс. І ви зараз можете побачити на екранах ось проект взагалі, як він виглядатиме всередині. Тут будуть і спеціальні кімнати для легкої атлетики, і навіть діти зможуть займатися флай-йогою. І крім того, як мені розповіла керівник проекту, тут буде ось фактично покрівля укриття, да? Дах укриття, якщо можна так сказати, це багатофункціональний спортивний майданчик. Це майданчик для баскетболу і також майданчик для воркауту. До речі, проект цей реалізували за кошти міського бюджету, будували укриття, як мені здається, досить швидко, лише за 5 місяців, а витратили на нього 40 мільйонів. Давайте зараз вам все показуватиму, що тут відбувається. Ось ми бачимо вхід в укриття. Ось звідси ми заходили. Тут стоїть спеціальна потужна система вентиляції. Вона розрахована навіть працювати в умовах радіаційної небезпеки. Якщо йтимо далі, ось, власне, у нас такий великий коридор, в якому ми знаходимося. Тут спеціальні диванчики, стільчики, можна сидіти. Одразу праворуч у нас вбиральня. Є душова кабіна, можемо бачити, навіть тут передбачені фени, якими можна посушити голову. Якщо ми йдемо далі по коридору, праворуч у нас двері в кімнати, де будуть знаходитися діти. Ось в одній з кімнат у нас розташовані такі спеціальні м'які пуфи, на яких ми можемо сидіти, і також, власне, ось ліжка, де можна буде певно навіть заночувати. Якщо ми зараз виходимо з цієї кімнати і йдемо далі, у нас знаходиться ще одна кімната. У нас тут стоїть спеціальний приймач, в якого зараз я вам покажу, як він працює. Як мені пояснили організатори, ми знімаємо ось цю слухавку, ми можемо об'явити, що зараз у нас повітряна тривога. І таким чином нас чутимуть діти абсолютно по всьому укриттю. Крім того, це укриття, як ще казала, не просто так, воно безбар'єрне. Тут абсолютно немає жодних сходинок, жодних плинтусів. Вбиральні у нас обладнані спеціальними безбар'єрними конструкціями. Ось ми можемо побачити, це інклюзивна вбиральня у нас. Одна з, до речі, тому що насправді ось я пройшлася, і тут окремо є вбиральня для дівчат, окремо для хлопчиків, окремо інклюзивна. І спеціальна така конструкція, ось зараз наш оператор покаже, вона знаходиться в цій кімнаті. Вона дуже цікава, я не одразу насправді зрозуміла, що це за конструкція, але мені пояснили, що це
спеціальний такий візок, який може перевозити укриттям людей з інвалідністю. Давайте зараз ще пройдемося далі, покажу вам. Тут кімната, де зберігається вода. І от далі, власне, клас, великий дуже. Тут дуже багато стільців, вони всі не просто так, ви можете бачити, різних кольорів. Ось зелені, червоні, сині, фіолетові. Це все, аби діти могли розділятися по класам. Наприклад, там перший А сидить на синіх стільцях, другий В на фіолетових. І таким чином могли діти проводити уроки. Також тут є ще кімната для зберігання їжі і обладнаний спеціальний генератор в разі, якщо не буде енергії в міській мережі. Ще цікаво, що двері сховища, до речі, відкриваються сюди автоматично, тобто не буде ніякого консьєржа, не треба людей, які відчиняють.